мешканцям сіл Товмачик, Іванівці, Саджавка та Шепарівці необхідно переукласти декларації з медиками. Це зумовлено приєднанням цих населених пунктів до Коломиї і, відповідно, змінами у медичній структурі. Більш детально про те, що чекає людей, розповів головний лікар Коломийського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Володимир Мельничук. З 1 жовтня, згідно із рішенням сесії Коломийської міської ради, відбулася реорганізація у міському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Відповідно, тепер змінено медичну структуру сіл Шепарівці, Саджавка, Іванівці і Товмачик. Шепарівці, де знаходиться ФАП, Товмачик, де знаходиться амбулаторія, Саджавка, де був ФАП, і ми розвиваємо там структурний підрозділ лек-амбулаторію, а також село Іванівці, де знаходиться ФАП, це вже стало структурним підрозділом Коломийського міського центру. З 1 жовтня, повторюсь, працівники всі працевлаштовані, люди не залишені, і відповідно зберігається можливість звернення громади до медичної послуги первинного рівня в дані структурні підрозділи. Мешканцям, які проживають у цих населених пунктах, перейматися щодо змін не варто. Медицина рухається вперед, і лікарі, звісно, прийматимуть їх, надаватимуть консультації та лікуватимуть, каже Володимир Мельничук. За селом Шепарівці ми закріпили лікаря з амбулаторії номер 3, яка знаходиться на Шевченка, для обслуговування даних жителів. Оскільки ми зрозуміли, що люди не поїдуть з села Шепарівці за зверненнями, наприклад, первинними до лікарів села Товмачик. Отже, ми надали їм можливість разового виїзду на тиждень лікаря на ФАП, де працює постійно фельдшер. Чи при потребі люди зможуть укладати декларації і звертатися до лікаря на амбулаторію на вулиці Шевченка. В Товмачику структурний підрозділ не змінив своїх обрисів. За Товмачиком закріплено ФАП, фельдшерсько-акушерський пункт села Іванівці, де знаходиться весь персонал. Є два лікарі, які зможуть надати адекватну допомогу. І в селі Саджавка у нас вже є кандидатура лікаря сімейної медицини, який за тиждень-два буде вже працювати безпосередньо в селі. В адміністрації обіцяють технічні проблеми вирішити якнайшвидше та взятися до забезпечення медичних установ необхідним інвентарем. Ми вирішимо найближчим часом там від подачі електричного струмпу до опалення. Наступним кроком це буде забезпечення всіх амбулаторій структурних підрозділів необхідним інвентарем, там починаючи від витратних матеріалів вакцин і завершуючи інструментаріями елементарним, які необхідні лікарю чи працівнику фельдшерсько-акушерського пункту. Виїзди лікарів зберігаються на дім згідно рішення лікаря. Лікарі є на місцях, тобто громадяни не втратять у медичній допомозі. Єдина є проблема для жителів села Товмачі та Іванівці, однозначно і Шепарівці, які вже уклали декларації з лікарями, які працювали в іншому структурному підрозділі, районному центрі первинної медичної допомоги. У зв'язку з тим, що лікарі перейшли в наш підрозділ, лікарі втратили можливість отримувати кошти за даними пацієнтами. Тому то зараз вони будуть озвучити про необхідність повторного, на жаль, звернення в амбулаторію для поновлення декларацій за іншою установою юридичною. Щоправда, це не означає, що людям необхідно нагально звертатися в амбулаторію, але й відкладати в часі перед підписання декларацій не варто, наголошує Володимир Мельничук. До слова, мешканці мають право обрати лікаря як з державної, так і приватної установи.